Будуть новорічні корпоративи, і всі люди, які працюють на якісь великі компанії, будуть собі відпочивати і радіти. Але є дуже велика кількість людей, які працюють самі на себе. Це фрілансери, або митці, або просто безробітні тимчасово люди, які також би хотіли попасти, але їх не запрошують. І тому в такій жартівливій формі ми придумали корпоратив для них. Тобто для всіх людей, яких не запросили на офіційні корпоративи, ми зробимо для них такий свій корпоратив, де буде все те саме, що на і офіційних, але для тих людей, які можуть прийти самі. Два чоловіка, один, три, компанія, але до нас. І, в принципі, ми так зробили опрос і подивилися, що дуже багато є таких людей, які дійсно хотіли б на такий заклад прийти.